Сподіваємося, що саме таке дистанційне спілкування ще раз переконало наших майбутніх абітурієнтів про те, що Національний університет Острозька академія – це університет з корпоративним духом, з величезною підтримкою один одного, і це університет реалізації не лише мрій його співробітників, а й абітурієнтів, які обирають його для здобуття вищої освіти. Маємо технічну можливість сьогодні поспілкуватися онлайн, побачити наших абітурієнтів і поспілкуватися з абітурієнтами. Судячи по тому, що деякі абітурієнти задавали питання, це свідчить про те, що вони сміливо вже вибрали шлях для вступу в Острозьку академію. Для того, щоб ваша вступна кампанія 2021 була успішною, використовуйте всі можливі шляхи комунікації. Найважливіше – це телефон приймальної комісії. Ви можете зателефонувати у будь-який зручний для вас час і отримати 100% інформаційну підтримку. Найзручніший для вас теж варіант – це звертання і робота в соціальних мережах. Це телеграм-канал, інстаграм-сторінки, фейсбук-сторінки абітурієнту А. І не можна обійти увагою, це офіційний сайт університету, зокрема розділи «Вступ» та «Абітурієнту 2020».